Далі рухаємося до ситуації у регіонах нашої держави. Будемо говорити про ситуацію на Одещині, так. Про Одесу, адже там одна людина загинула, а троє поранені. Такі наслідки вечірнього удару по Одесі. Про це повідомляють у своєму телеграм-каналі Сили оборони Півдня. Під час ворожої атаки збитий дрон упав у житловий квартал Одеси. Через це почалася пожежа. Одна з квартир будинку зруйнована повністю. І господар загинув. Його дружину рятувальники дістали з-під завалів, жінку госпіталізували. Також доправили в лікарню ще двох мешканок сусідньої квартири. Долучаємо Сергія Брачука, це речник Української добровольчої армії, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Слава Україні, пане Сергію. Вітаємо вас. Героям слава, слава Збройним силам, вітаю студію. Пане Сергію, якщо є у вас більше інформації, так, власне, про ці нічні атаки, можливо, вже можна щось докладніше розказати, поінформуйте, будь ласка, суспільство про нічні атаки росіян на Одещину. Ну, по-перше, це друга ніч поспіль, пізній вечір, ніч, коли ворог знову атакував Одещину. У нас була перед цим певна оперативна пауза. Розуміли прекрасно, що ворог або очікує військових вантажів відповідних з Ірану. І така інформація проходила, що чергові борти надійшли до Москви. І, власне, ми розуміли, що нова атака можлива. Вона відбулася. І ще раз кажу, це була друга атака, другу добу поспіль. Знову комбінована, тому що ворог також застосовував дві ракети Х-59, але вони були знищені силами протиповітряної оборони над Кіровоградщиною. Власне, атака знову відбувалася комбінована, відбувалася з акваторії Чорного моря. 5 шахедів вдалося знищити силам оборони, працювали як сили протиповітряної оборони, і, власне, так і мобільні вогневі групи. Про те, що відбулося падіння одного з шахедів і такі трагічні наслідки, ви вже розповідали. Наразі рятувальна операція, вона завершена, і, власне, ці наслідки теж на сьогодні відомі. Тому ситуація залишається, вона контрольованою, зрозуміло, і зрозуміло те, що ракетна загроза, вона залишається темою актуальною до закінчення війни, ми це теж прекрасно розуміємо. Пане Сергію, напередодні 23 лютого українські військові над акваторією Азовського моря збили російський літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50. І про це повідомило суспільному джерелу у спецслужбах. А що вам придумали по це? Ну, власне, це підтвердив і командувач повітряних сил генерал Олещук, і пізно ввечері знову таки натякнув на те, що можливо і продовження, чи зупинятися, чи ні. Звичайно, не зупинятися. І, власне, наскільки мені відомо, доля літака, який робив пуски ракет, про які я вже згадав, Х-59, вона наразі залишається невідомою. Тож почекаємо офіційного підтвердження, дуже сподіваємося на позитивний для нас результат. Мова йде про літак. Так, бомбардувальник, винищувач бомбардувальник, який якраз і атакував південні терени нашої держави. Тому я думаю, що і дуже на це сподіваюся, все-таки буде мінус для ворога, для нас знову плюс. Великі втрати для ворога, особливо, що стосується літака А-50, розуміємо, що це за літак, такий собі штаб летючий в повітрі, тому втрати для ворога дуже відчутні. Це добре. Пане Сергію, дякуємо вам. Дякуємо за те, що знайшли час, попри таку непросту ситуацію. Так, дякуємо. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, долучався до нас наживо.